Розпочали з екскурсії територією. Перша локація – вольєр з собаками. Дітям видали смаколики для псів. Наступна зупинка біля левади коня Буцефала – породи першерон. Він єдиний в Україні такої породи, розповіли у центрі. Дітям роздали цукор, щоб вони могли пригостити гривастого. Далі ще кілька левад з конями. Сьогодні ми приймаємо діток з Расинської спецшколи та Константинівської громади. Ці дітки або сироти, або які знаходяться під опікою, яким потрібна психологічна та фізична реабілітація. Зараз вони проходять і повінцюти, це безпосередково контакт з тваринами, вони вчаться з ними контактувати, отримують тактильний контакт, позитивні емоції. Потім у нас вже ще дуже цікаво, чого буде в програмі. Це буде арт-терапія, ігротерапія, обід та досуг. У стійлі діти годують та вичісують маститих коней, які беруть участь у змаганнях. Інші роблять те саме з поні. Хтось фотографується з віслюком на прізвисько «Бджілка». Найменшому екскурсанту Тихону 10 місяців. Він то грається в соломі, то перебуває на руках батька Андрія. Він дуже любить животних різних, коней, собак, кошок, все любить. Він дуже любознательний у нас. Перед наступним етапом активностей гостей центру нагодували. Після розділили на групи. Перших відправили на активності на березі водойми, інші залишились на арт-терапію. Діти обрали собі вирізані з дерева фігурки, а потім їх розмальовували. Предлагали різних фігурок розрисовувати. Лошадок, собачок, волков, єдинорогів, коняшок. Я вибрав волка, тому що мені подобається волк. І я вирішив з цієї сторони зробити, як зірне небо, а з цієї нарисувати звичайного волка. Катерина, дружина Андрія, розповідає, приїхала з Миколаєва. В їх сім'ї, окрім Тихона, ще 6 дітей. Положительно, я думаю, тому що, особливо в такій обстановці, коли зараз тяжело. Діти практично нікуди не виходять, що толком нікуди піти, тому що постійна опасність існує. Так, в принципі, я думаю, що це дуже положительно. І з животними пообщатися теж це для дітей дуже цікаво і положительно. Навіть от психологи советують, так? Да? Тим часом на березі діти, розділившись на дві команди, перетягують канат. Далі діти катаються на човні у водоймі. Також по черзі завантажуються і веслують. Ділиться враженнями 18-річна Олександра, яка приїхала з села Баловне. Вразило мене, що я перший раз погладила коняк, поні погладила. Запам'яталось те, що чудова атмосфера, чудові люди мене зустріли привітно, показали, розповіли мені все. Сподобалися змагання мені. Річка дуже чудова, місце взагалі дуже чудове. Захід тривав майже 5 годин. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаївщина.